На планеті Земля з'явилась нова істота. Вона двовимірна і з великими чорними очима. Сьогодні на вулиці Соборній за допомогою фото та думки миколаївців ми спробуємо встановити цю особу. Похож на борця сумо. Хто це такий? Ну, какой-то инопланетянин. Ну, как он вам вообще? Миленький. Динозаврик какой-то. Боже мой. Это бог. Это какая-то больная фантазия, если честно, я не знаю. А на что похоже? Это похоже, не знаю, какой-то, может, морской слон или тюлень. Да, блоха. О, это какой-то интернет-герой новый. Я забыл, как его зовут. Так, ця істота мешкає саме в мережі і має прізвисько Почекун, також відомий як Ждун. Це зараз дуже популярний мем. А почалось все зі скульптури Маргарет ван Бріфорд з Голландії. Виявляється, дівчину надихнули люди, які стоять в чергах та залах очікування. Я такого юмора не розумію. А ось багатьом сподобалось. Мем вже чекає свої черги у поліклініці, а разом з тим дає поради, як лікуватися. Позує для живопису і навіть грає в інтелектуальні ігри. Він би навів порядок, мабуть. А як би миколаївці зреагували на присутність почекуна в черзі? Та не можуть вмісто людей сидіти. О, Боже мій. Все-таки щось святе є в цій істоті. Я б його пропустив, перенесення. Это Ждун. И хотят, чтобы вот в поликлиниках, где вот есть очереди, да, чтобы он сидел вместо человека. А, вот поняла. Вот если бы с вами такой рядом сидел. Ну, конечно, я бы ушла. Я бы не сидела с таким. Да. Если бы он сидел с вами вот так в очереди, как бы вы отреагировали? Ну, если он хороший собеседник, пусть сидит. А если он будет молчать? Не, не надо. Грустно будет. Ну, ми йому передадемо. Хорошо, спасибо. Якщо поспішаєте, просто залишіть почекуна замість себе. Видите, він навіть може щось сказати. Розігрувати мене, а? Ні. Да ну ж.